Від розмаїття ляльок Наталії Бернаги розбігаються очі. Майстриня займається лялькарством лише 2 роки, та за цей час у її доробку вже зо 200 різних ляльок. Тепер їх можна побачити і в Запоріжжі. Ця кукла називається «Зольна кукла». Її голова із золи, із дерев'яної золи, з домашнього очага. І коли дівчинка виходила заміж і уходила із дому к мужу, она забирала эту куклу как тепло домашнего очага, как память о родительском доме. Люди верили в это, и это было очень важно. У давні часи для виготовлення ляльок використовували різні трави, які мали оберегові та цілющі властивості – дерево, нитки та тканину. Перевагу надавали тканині з одягу батьків, аби батьківське тепло та енергія захищали дитину. Кукла на ложці, будь ласка. Деревянная ложка. Делали каким образом? Вот покушали. Дальше мама вымыла эту ложку, замотала платком своим каким-то и дала ребенку. И он сидит, колупается, играется. Поигрался. Следующий прием пищи. Ложку привели в порядок и опять дали ее к столу. Ще одна лялька-оберіг, яку наші пращури наділяли особливою силою – це лялька-лихоманка. Їх робили під час епідемії, аби убезпечити себе та рідних від недугів. Виставляли їх у порога, ну і щоб, якщо заходить ця болезнь, кукли брали її на себе, щоб до хазяїв не доходило. Коли почався коронавірус, думаю, господи, треба щось зробити. Я от таку корону купила і зробила таку куклу коронавірусу. Как только закончится это все, мы ее сожжем, и чтобы больше никогда не вспоминать об этом. Аби виготовити ляльку-оберіг, треба дотримуватися певних правил, розповідає майстриня. Їх цілий перелік. Это обязательно крест должен быть на этой кукле. Ну и кроме того, кукла изготавливается еще не просто из дней, когда можно делать. Второе, очень рекомендуется кукол делать на коленях. Вкладаєш свою енергетику не на столі, а на коленках. Голова ляльки – це зав'язок із космосом, пояснює Наталія. Тож при виготовленні берегової ляльки дуже важливо ні на що не відволікатися та думати виключно про хороше. От що заложиш сюди, от в той голові, то воно і буде, розумієте? Тому кожен бус і все це має своє призначення. Це не просто так, що просто повісив і от і... Нет. Юбка – это контакт с землей. Большая грудь – это когда у куклы такая большая грудь, это значит кормилица хорошая, то есть семья будет сыта. На території нашої області проживають представники понад 100 національно-культурних меншин. Тож у планах майстрині цікавий проект – ляльки світу спільною мовою. Експозиція має стати унікальною туристичною зоною. Це буде коло таке велике. И все куклы будут там всех национальностей. То есть вот эта проволока, вот это коло, это будет общая рука. Другая сторона, это будут наши куклы, у нас около 170 кукол уже есть готовых, и мастер-класс. Цього разу пані Наталія також провела майстер-клас. Виготовляли оберіг в образі янгола. Простенькі ляльки можна зробити за кілька хвилин. Робота над іншими ж може тривати декілька днів. Янголами виготовляли з 3 клаптиків тканини, паперової серветки та нитки без використання голки чи клею. От я мотаю раз, два, три. Є. Тепер я виставляю 3 пальці, накидаю от сюди і протягиваю ниточку от в цю. Ми впорались за півгодини, і ось такий янгол в нас вийшов. Тепер, каже Наталія, йому можна прошепотіти своє бажання, і воно обов'язково здійсниться. Ксенія Клещенко, Едуард Куріков, ТВ5.